Колись про пересадку органів ми могли прочитати лише в романах письменників-фантастів. Сьогодні для лікарів це стандартна операція. Пересаджують майже все, говорить фахівець. Напевно, голову не можна пересадити, тому що це буде вже інша людина. Коли я дізнався, що, наприклад, в США пересаджують такі органи, як тонкий кишківник, наприклад, передня черевна стінка. Я вже не кажу про кінцівки, нирки і серце. Це для них це робиться у таких кількістях тисячами. І це рятує життя тисяч людей, тисяч американців. І в Європі також трансплантація дуже існує потужна. Зараз життя тисяч людей в Україні також рятують за допомогою трансплантації різних органів. В 2023 році унікальну операцію по пересадці серця провели в Одесі. Донорський орган отримав 43-річний пацієнт, чиє життя врятувала бригада лікарів з Інституту серця МОЗ України на чолі з видатним українським кардіохірургом Борисом Тодуровим. До речі, серце можна пересаджувати одному пацієнтові декілька разів, тим самим продовжуючи життя людини, говорить лікар і наводить конкретний приклад. Рекордсменом за тривалістю життя є англічанка, якій у 1982 році було пересаджено серце, і вона наразі жива. Потім їй у 2005 році зробили ретрансплантацію. Таке практикується. Серце може трансплантуватися декілька разів, тому що існує статистика. Людина живе більше 40 років, і це щасливе життя. Вона бачить своїх родичів, своїх дітей, онуків. І дійсно воно того варте. Різні органи після трансплантації працюють в організмі реципієнта різний час. Пересаджена нирка у середньому працює гарно 20-25 років. А, наприклад, серце також мається статистика на цю тему близько 11 років у середньому. Але кожного року методи і супроводження, і трансплантації, вони покращуються. Тому ця статистика, вона збільшується із року до року. До недавнього часу в сфері трансплантології в Україні існувала купа проблем, у тому числі і юридичних. Зараз багато труднощів позаду. Наприклад, до останніх років в нашій країні переважала родинна трансплантація, коли донор та реципієнт є членами однієї сім'ї. І пересадка серця при таких юридичних обмеженнях була просто неможлива, підкреслюють спеціалісти. Зараз ситуація в сфері трансплантології в Україні змінилася. Родинна трансплантація існує, але органи для пересадки, і це юридично обґрунтовано, можна брати і в людей, що померли. А це значить, що більше пацієнтів одержують право на життя. За багатьма показниками, наприклад, печінка, вона вже перебільшила родинну трансплантацію. І навіть трансплантацію нирки вона також вже подолала. А, наприклад, трансплантація серця, вона від родини просто неможлива, вона не існує. Тому в нас її трансплантації серця взагалі не було в Україні. Зараз операції з трансплантації органів з успіхом проводяться в міських лікарнях. А на базі 10-ї лікарні планується створити центр трансплантології. Про це говорили і на першому профільному семінарі, який нещодавно відбувся в Одесі. Фахівці розглядали та узгоджували весь алгоритм дій як пацієнта, так і лікарів, в тому числі сімейних. Бо медичне супроводження реципієнта розпочинається задовго до самої операції, а потім продовжується все життя. Людина знаходиться під медичним наглядом весь час. Але перший місяць – це дуже інтенсивний час, тому що здійснюється підбір імуносупресивної терапії. І людина приймає не тільки імуносупресанти, але приймає ще й противірусні засоби, антибактеріальні. Це дуже потужна терапія. Потім вона збавляє свої оберти. І, як правило, людина після кількох років після трансплантації приймає лише один імуносупресивний препарат у таблетках. Велике значення має і підтримка сфери трансплантології державою. І операції, і підтримуючі ліки для пацієнтів безкоштовні. Також для розвитку цієї галузі медицини важливий рівень розуміння людей, що їх органи зможуть зберегти чиєсь життя. Бо в листі очікування різних органів тисячі імен.